Російських хакерів звинувачують у спробі викрадення виборчих списків у США. Американський сенатор Гаррі Рід закликає ФБР з'ясувати, чи не причетні до зламу комп'ютерних мереж виборчих дільниць росіяни. Раніше спецслужби США дійшли висновку, що хакери вкрали дані 200 тисяч американських виборців у штаті Іллінойс. Схожий інцидент стався і в Аризоні. За даними ЗМІ, щонайменше до одного з цих випадків причетні російські хакери. У ФБР кажуть, комп'ютерники, які отримують доступ до даних виборців, можуть вплинути на результат голосування. Минулого місяця невідомі зламали поштові сервери Демократичної партії і оприлюднили листування кандидатки у президентки Гіларі Клінтон. У її штабі заявили, до інциденту могли бути причетні хакери, пов'язані з Москвою, та у Росії всі звинувачення, як завжди, відкидають.